У Києві демонтують пам'ятник військовому командиру більшовиків Миколи Щорцу. Це відбувається просто у ці хвилини в центрі нашої столиці. Раніше з монумента зняли охоронний статус, щоб провести відповідні роботи. З хвилини на хвилину має початися і сам демонтаж. А просто зараз поговоримо з Михайлом Буділовим, директором департаменту територіального контролю міста Києва. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, дякую за запрошення. Хочу дійсно повідомити, що нарешті Київ відбувається довгоочікувана подія. Нарешті Кабінет міністрів за поданням Міністерства культури зняв статус, який забороняв демонтаж цього пам'ятнику. Сьогодні вже з 7 ранку наші демонтажні бригади міста, департаменту, комунального підприємства «Київблагоустрій» приступили до демонтажних робіт. Ви бачите, працює великогабаритна техніка. Працює кран тонажністю 25 тонн, працює вишка, платформа теж з маніпулятором. Роботи йдуть, тому що, як виявилося, він додатково був щіплений з постаментом. Прийшлось нашим демонтажникам обрізати там легкі такі конструкції. Зараз ми сподіваємося, що вже протягом 10-15 хвилин безпосередньо ви побачите цю подію. Хочу ще зазначити, що сам пам'ятник, як і інші, будуть переміщені до музею авіації. Там планується в подальшому Солом'янському районі створення музею тоталітаризму. Тобто на це місце зараз для збереження він там буде знаходитись. Було дуже багато обговорень з приводу того, чи варто залишати коня на цьому місці. Але спільним рішенням і спілкувалися з архітекторами, і скульпторами, і з істориками, було прийнято правильне рішення про демонтаж повністю пам'ятного знаку. А вже в подальшому разом з усіма зацікавленими сторонами будемо вирішувати, що ж на цьому місці має бути. Тобто постамент поки що залишається? Постамент поки залишається. Ми сподіваємося сьогодні прибрати саму скульптуру, сам пам'ятник. А постамент залишається, ще буде тривати обговорення. Ми будемо думати з приводу того, що планувати на цьому місці. Пане Михайло, раніше було попередження, що для монтажу конструкції будуть перекривати рух бульваром Тараса Шевченка. Чи є зараз от безпечним процес, як рухаються автівки? Тому що я от бачу, за вами машини все-таки їздять. Дякую за запитання. Ми такий анонс робили, звичайно, і хочу додатково, значить, ми демонтували там частину огорожі, вона буде теж повернута на попереднє місце, тому що дуже роботи є об'ємними, підвищеної небезпеки. Тут розуміємо, що багато охочуючих сьогодні самого ранку приїхало подивитися, і взагалі кияни, і гостей, і громадськості, і журналістів, але робимо все максимально безпечним. На даний момент частково перекрита лише 3 смуги. Тобто це по кожному напрямку, а також на Петлюри поворот. Тому на даний момент приїхати тут можна, заторів немає. Так що кияни можуть спокійно рухатись. Дуже багато просто людей приїжджає, фіксує на камеру, знімає відео, фотографується. Тому така знакова подія не тільки для міста, а для країни в цілому. Ви кажете, що сьогодні демонтажні роботи мають пройти. А скільки, от на вашу думку, ще треба для того, щоб демонтувати цей пам'ятник? І чи впливає погода на роботу? Погода абсолютно не впливає, тому що ми працюємо в місті над такими складними задачами в будь-який період року. І я думаю, що десь протягом півгодини вже роботи завершаться. Я повторюю, ми сподівалися зробити це швидше, але, як виявилося, процес вже демонтажу, конструкція складна, вона була приварена там до постаменту, були різні каркас конструкції, і нами було прийнято ще ряд рішень. Я думаю, що зараз все відбудеться. Ну і просто зараз маємо можливість показати вам процес демонтажу пам'ятника Щорсу у Києві. У центрі столиці демонтаж триває сьогодні зранку, скульптура велика і важка, тож кілька годин комунальні служби готували пам'ятник для безпечного зняття з п'єдесталу. І ось саме у ці хвилини всю композицію безпосередньо демонтують, і ви це бачите наживо.
це відбувається у столиці на бульварі Шевченка, і там трохи може бути у цей час обмежений рух транспорту. А зазначу, що рішення про демонтаж дійшли після кількох дискусій і численних суперечок. Микола Щорс – це один з військових командирів більшовиків під час радянсько-української війни. Він був учасником українських червоногвардійських повстанських формувань. Російська пропаганда використовувала образ Щорса як борця за радянську Україну. Про значну частину його життя відомо замало. Загибель оповита міфами. Наприклад, його зустріч з Леніним, чи партизанське минуле в Сибиру, чи інші бойові звитяги не мають офіційних підтверджень. Слід нагадати, що перше звернення міської влади Києва до Мінкульту щодо зняття охоронного статусу з цієї пам'ятки були ще у 2017 році. Усі ці роки отримати такий дозвіл не вдавалося. Але 10 листопада цього року Кабінет міністрів прийняв рішення. Згодом була підписана постанова Кабміну щодо зняття охоронного статусу. І це саме й дозволило безперешкодний демонтаж пам'ятника Щорсу. І зараз ми бачимо ось саме останні хвилини перебування Щорса на бульварі Шевченка у Києві.